городу починаючи до збирання марок чи нагород, то ти вже тоді дійсно старієш. Якщо тобі 98 років, а тобі ще цікаво щось, те чи інше, тобі цікаво жити, то ти залишаєшся молодий. Це дуже важливо. Він до самого кінця практично таким був. Мало того, він був, ну, російське слово, таким балагуром, не знаю, як то, весельчаком, з веселуном, з розіграшами, з інколи, ну, і в інших частинах радості нашого життя, теж був не останнім чоловіком і мужчиною. Так от, вертаючись, але це вже іпостась не Дон Кіхота ідеаліста, а Санчо Панци, котрий практично в одній особі, так би мовити, щасливо об'єднався, поєднався. Це одна річ. І друга річ, важлива, мені здається, дуже важлива, це той спосіб життя того балагура. Я думаю, що багато з вас знають такі думи, такі помешкання, з яких не виходять гості. Вони майже перетворюються на якісь такі прохідні двори чи дворики. От таким домом був будинок, помешкання, квартира Копілєвих, ну, Копілєвої Орлової, де безкінечно товклися люди. І такі квартири ми знаємо, в тому числі от у Захарова чи у Фіндера у Києві. Захарова в Харкові, ну і так далі. Багато з вас знає, але це стиль життя. Це стиль життя 60-х років. Я не знаю, чи пам'ятаєте, там я вже забув, яка назва фільму, про, власне, показується це, як в 60-х років, цей ентузіазм тих молодих людей, які безкінечно розмовляють, у яких у квартирах, там на кухнях, десь там якісь дискусії і так далі. Це стиль 60-х років, котрий, в принципі, мені здається, важливо було би все ж таки, ну, принаймні, якщо не в пам'яті, не в практиці, то хоча б у пам'яті зберегти. Бо оце роз'їжджання помаленьки, коли роз'їхалися з комуналу, коли позакривалися в маленьких мушельках, в результаті втратився якийсь один важливий комунікаційний момент. Ну, зараз це ще більше йде, оскільки, з одної сторони, не начебто через інтернет ми це спілкуємося, більше не спілкуємося, але це спілкування не настільки живе, не настільки, воно таке, ну, віртуальне, значно більшою мірою віртуально. Навіть випити при тому всьому дуже важко, будучи з двох кінців цього інтернет-проводу. Так от, це є один момент стиль життя. І ще одна дуже істотна річ. Наприклад, для мого батька ці книги, коли він, крім Солженіцина, Копілєв ще спілкувався із Шаламовим, неймовірної сили і письменником, і людиною. Про цю неймовірну силу, ну, там є діалоги їхніх і так далі. Можу сказати тільки одну річ. Я, наприклад, більше одного оповідання Шаламова прочитати просто фізично не можу, бо настільки вони сильно, скажімо так, написані, і стосувалося це і моєї родини. Батька там на Колимі, про Колиму він писав. Так от, зараз повернути для інших поколінь, ну я ще пам'ятаю, бо мені тато ще розказував про Колиму, посілок Ягодної, там ще 300-400 кілометрів на північ від Магадану. Але вже от внуки, правнуки, от зберегти тут тяглість такої живої, дотичної пам'яті, надзвичайно важливий. В цьому сенсі ці книги, мені здається, стоїть в один і той самий ряд, що і книги дуже вредно в кінці життя Солженіцина, але абсолютно і божевільного, і геніального Шаламова. Тяжко геніального. Отже, просимо до доповіді нашого наступного прелегента Андрій Павлович. Дякую. Організаторам і видавцям цієї чудесної серії поставлена ними проблема, сформульований ними рівень дискурсу є дуже високим і обширним. Якщо б ми задумали серйозно обговорити заявлену тут проблематику, то ми б тут кілька діб не вийшли з цього приміщення, і тільки би телеграфно висловили певні аспекти, певні нюанси
заявленої тут проблематики. Отож, це тільки той маленький елемент, пазл у загальнонаціональній нашій дискусії, покликаній зблизити нас, створити якийсь майданчик для порозуміння, для розмови, для того, щоб ми краще пізнавали один одного. Властиво, кожна книжка, кожен твір культури в широкому сенсі – це нагода нам, сучасникам, краще пізнати один одного, а не комунікувати з минулим чи з майбутнім, тому що, на жаль, ми живемо тільки зараз, тут і тепер фізично, а все решту – це до певної міри міф і до певної міри щось таке, що ми своїм обмеженим людським розумом і свідомістю охопити не можемо. Мене дуже зворушила одна з останніх частин представленої Женєю Захаровим історії Копелєва. Він мені дедалі більше виглядає на аналог людини, яку я знаю значно краще. Ну, по Копелєву я не фахівець, я зразу кажу, я займаюся іншими проблемами, про що трошки далі. А я доволі непогано знаю доробок і місію життя Владислава Бартошевського, колишнього президента польського пен-клубу, відомого історика, письменника і людини, яка здійснила переворот свідомості поляків, будучи поляком, учасником польського руху опору під час війни, католицьким інтелектуалом, учасником і ініціатором, одним з ініціаторів руху допомоги переслідуваним і цькованим польським євреям, який називався Жегота, в'язним Освєнциму, один з небагатьом, кому вдалося вийти, і першим, хто описав жах Освєнцима для всього світу ще в 42-му році. Владислав Браташевський був також і учасником Варшавського повстання, і пізніше відсидів своє у комуністичних тюрмах, там втратив і здоров'я, і значною мірою зір, бо його допитували, стосуючи світло, йому все життя довелося пізніше, там досі він закапує очі, бо йому треба компенсувати це, він не утворюється природним чином рідина в очах, навіки йому зіпсували зір. Але зараз, майже 90-річний, він і далі втілює місію свого життя, місію зближення польського і німецького народу. Це здається парадоксом. Чоловік, який належить до польського народу і декларує це, людина глибоко інтегрована в польську патріотичну традицію, він, тим не менше, все життя намагається знайти порозуміння між з іншим народом, з представниками народу, який завдав несамовитого горя полякам, який знищив мільйони поляків, знищив Польщу, знищив його улюблене місто Варшаву дощенту, перетворивши на руїни. Копелєв був десь в тому сенсі людиною подібної парадигми, подібного стилю мислення. Він намагався навести мости взаємопорозуміння спершу з інтелектуалами, а пізніше із суспільством, будучи з походження євреєм, представником народу, який дуже сильно постраждав від німецького нацизму в роки Другої світової війни, був головним об'єктом Шоа, свідомого геноциду нацистів. Він також асоціював себе, Копелєв, з ширше спільнотою радянських людей, яка також чимало постраждала під час війни. І у нього був свій світогляд, своє бачення. Отож, ми не можемо тут його судити за його ідентичність, але і ніхто не збирається цього робити. Ми просто її констатуємо, що вона в нього така була. Ідентичність радянської людини, яку він намагався наповнити в ті 30-40-ві роки гуманістичним змістом, за що і був покараний тюремним ув'язненням в той час, коли міг і не бути покараним, адже були такі люди, як Еренбург, якого часто називають як альтернативу Копелєву, який написав «Убий німця» і на кожному кроці наголошував на тому, будучи емоційно заангажованим в цю проблему, що треба мститися, мститися і мститися. Копелєв представив зовсім іншу парадигму, більш продуктивну, більш далекоглядну, більш глибшу,
душу і засновано на традиціях усієї спадщини європейської культури і культури ширше юдеохристиянської культури, яка пов'язана із традицією Біблії, із традицією християнства, яке скористалося Біблією для своєї проповіді на європейському континенті упродовж 2000 років після проповіді Христа. Кобилєв написав дуже добрі мемуари, дуже цікаві і всебічні мемуари, які показують нам адекватний образ світу. Це зробити дуже непросто. Я, властиво, в Католицькому університеті веду спеціальні курси, де розмовляю з студентами про специфіку сприйняття мемуарів, їх аналізу, інтерпретації. Класичним є ствердження Моріса Гальвакса, яке дуже коротко так виклав, просто я процитую за Барбарою Шацькою, Девід Шектер. Коли окрема особа сягає до покладів пам'яті, то існує вплив актуальних знань і переконань на те, як ми пам'ятаємо наше минуле. Ми часто прочитуємо наново або цілковито переробляємо наш минулий досвід, не самохідь і несвідомо, в світлі того, що знаємо і в що віримо нині. Результатом цього може стати викривлене сприйняття окремих подій чи навіть тривалих періодів нашого життя. Це більше каже про те, як ми відчуваємо зараз, ніж про те, що сталося колись. Отож, мемуари не можна сприймати цілком як адекватне відзеркалення минулого. Природно, що і в історика, і в мемуариста відбувається селекція, добір фактів. Він не може розповісти про кожну секунду свого життя, буття, що було би максимально об'єктивним представленням дійсності. Він добирає певні факти, залишаючи частину їх за бортом. Ба більше, він дає оцінку, і оцінку з призми часової дистанції, з призми свого життєвого досвіду, з призми своїх моральних, чи скрізь призму своїх моральних вартостей, яких він упродовж цього життєвого досвіду набув. Ми щасливо маємо тут випадок, коли інтерпретацію в мінімальній, зрештою, мірі, бо він все-таки був літературознавцем, а отже істориком літератури, а отже істориком в широкому сенсі. Отож, інтерпретацію минулого нам дає людина, сподіваюся, близьких переконань з тими, хто присутній тут і на цьому подіумі, і в цій залі, в тому сенсі близьких, що він поділяє гуманістичні вартості, що він вважає людину центром і мірилом оцінки історичних процесів, що він вважає, що не можна виправдати жодного насильства над іншими, ніякими найбільш моральними виборами чи вартостями. І в тому є стихійним прихильником, сповідником юдеохристиянської традиції, формально не належачи до якоїсь церкви, а навіть скромно декларуючи про свою позаконфесійність. Бо властиво йому важлива морально-етична парадигма. Коли йдеться про заявлену тут проблему адекватності історії, то це така дуже, дуже складна річ. Ми ж ніколи не кажемо, що існує надія, що математичні, фізичні або хімічні дослідження коли-небудь будуть закриті, і ми пізнаємо все в цьому. Так само і з історією. Історичні дослідження триватимуть, матеріал нагромаджується і буде нагромаджуватися. Ми його інтерпретуватимемо з точки зору нашого пізнання в інших галузях і сферах науки. Історики ставляться до такої речі, як колективна пам'ять, яка протистоїть професійному історичному дослідженню і є свого роду актуалізацією міфів, які панують в певній спільноті,
істориків в певному суспільстві. Тож історики іноді вороже ставляться до міфів історичних, до колективної пам'яті, бо вважають, що історією повинні займатися фахівці, історики, які вміють це робити. Ну, зрештою, операції не робить будь-хто, робить лікар, який знає анатомію, фізіологію, знає, що буде в тій чи іншій ситуації наслідком його дій. Так само і історія, якщо вона претендує, а вона претендує на те, щоб бути наукою, принаймні починаючи з 19 століття, користується точним інструментарієм, але над нею нависає оцей навіс парадигми історичної так званої колективної пам'яті, яка втім, як довела і переконалася в тому, ми в процесі історичного розвитку теж потрібна як чинник нашої ідентичності, нашої самосвідомості, як елемент діалогу і взаємодії з історичною наукою, як певний полюс, по якому орієнтується той компас, який в руках тримає історик. Куди він піде, історик? Це його справа сумління професіонала. Але компас, він в руках має право тримати, і цей компас показує йому напрямок на великі материки суспільної, громадської, колективної пам'яті, яка радше відбиває матрицю колективного несвідомого, аніж справді те, що відбувалося. Це можна порівняти з Коперніанською революцією в парадигмі фізики. Значить, нам всім здається, що сонце сходить на сході, а заходить на заході, що земля нерухома, а небесне світило обертається над нею. Тому про це свідчить здоровий глузд, про це свідчить традиція, про це свідчить переконання більшості, про це зрештою свідчили тексти, священні тексти багатьох релігій, і віруючі боялися, що якщо така річ буде заперечена, то це призведе до краху світу, в якому ми живемо. Як бачите, Копернікянська революція відбулася, небо на землю не впало, люди не перебили одні одних, християнство не перестало бути християнством, а Біблія не перестала бути Біблією. Отож, нам не варто боятися в історії важких, кривавих, трагічних сторінок або сторінок, які не відповідають колективній пам'яті і уподобанням, які притаманні там того суспільства, в якій ми живемо тоді, коли ми говоримо про історію як про науку. І тут я її чітко відрізняю від історії як те, що вчать в школі, джерело ідентичності, джерело патріотизму, джерело моральності, джерело позитивних рис, які повинні бути притаманні людям. Таким чином я десь, можливо, даю поштовх, хтось не погодиться, я навіть певний, що не погодиться з такою точкою зору. А на сам кінець хочу тільки про один цікавий аспект розповісти, який стосується цієї чудесної серії спогадів Льва Копелєва. У книжці його, написаній спільно з Раїсою Орловою «Ми живемо в Москві», є одна дуже цікава глава, розділ, який називається «Євгенія Гінзбург в кінці крутого маршрута». Цей текст відомий мені дуже давно, бо я люблю наше місто, займаюся давно всілякими краєзнавчими пошукуваннями, і в юності я випадково дізнався, що Євгенія Гінзбург жила в нашому місті, творила тут, і ширшу інформацію я запозичив, власне, з книжки Лєва Копелєва, який пише про її львівську частину біографії. Євгенія Гінзбург, авторка класичної антисталінської книги «Крутой маршрут», «Стрімка дорога», «Стрімкий шлях». Після того, як вийшла з концтаборів, разом з своїм новим чоловіком, ну, першого чоловіка її, Аксьонова, ув'язнили, вони формально не розлучилися, але вона думала, що він покійний. І вона жила в цивільному шлюбі з іншим чоловіком, з доктором Вальтером Німцем, з яким вона познайомилася в таборі, і який її врятував властиво, і між ними зав'язалося кохання, і вони прожили вже до самої смерті Вальтера разом з Вальтером. Отож, вони поїхали до Львова, бо Німцеві Вальтерові це місто найбільше нагадувало Німеччину. Воно було найбільш по своїй архітектурі, по духу, по
якийсь аурів, геніус льок, як це називають німецьким, і йому захотілося тут прожити решту свого життя. Коли він помер, Євгенія Гінзбург почала сумніватися, чи жити їй далі тут, чи переїхати до сина Василя Аксьонова в Москву. Вона працювала кореспондентом газети, я вже забув, як вона називалася, радянська газета «Львовська правда». І описувала в своїх листах, там, спогадах, дуже тяжкі свої враження від тих людей, з якими їй доводилось спілкуватися, з тими твердокам'яними комуністами, які навіть попри всю інформацію про жахіття сталінщини залишилися жорсткими металевими сталінцями. Вона мешкала тут на початку вулиці Шевченка в районі церкви Святої Анни. Отож, вона написала тоді у Львові першу версію своєї книжки «Крутий маршрут». «Крутий маршрут», за її словами, був значно м'якшою версією, де багато що було замовчено, обійдено, розрахованою до певної міри на публікацію, на те, щоб автора після цієї публікації одразу ж не посадили все-таки. Раніше до того вона написала більш жорстку версію, яка називалася «Пасінню Люциферова крила». Зрозуміло, десь про що би там в цій книжці мало йтися, і вона спалила цей рукопис після арештів української інтелігенції в другій половині 60-х років. Багатьох з представників цієї інтелігенції вона знала, вона була свідком цих жахливих процесів, які прокотилися тоді Україною. Це стало останньою краплею в її рішенні. Вона, я це все переповідаю за копією, вона спалила цей рукопис і поїхала в Москву до сина, де і прожила, часто зустрічаючись з Копелєвим, виїхавши за його, він її влаштував поїздку за кордон, де вона зустрілася з Бюлем і познайомилася з великим німецьким письменником. Ну, отож такий львівський акцент також присутній у муарах цього чоловіка. А те, що помираючи він говорив українською, мене не дивує. Це дуже часто трапляється з людьми, оскільки є така річ, як материнська мова, мазетонг, перша мова, з якою людина зустрічається у своєму житті. Лев Копелєв, народжений в Києві, провів своє дитинство в українських селах, де спілкувався з українцями. Там для нього єврея українська мова стала тою першою дитинною мовою, а рівною ж мірою дитинною його мовою стала німецька мова, мова німецьких колоністів, які працювали також по селах на Україні. Саме тому він так добре володів нею на рівні діалектів. Аналогічна ситуація була з іншим великим гуманістом і письменником, з автором на Високій Полонині, Сеніславом Вінсензом, чоловіком, котрий все життя писав польською мовою, оскільки так він міг знайти значне число читачів, і він перебував в цьому середовищі, обертався все, але він завжди говорив своїй дружині, що мислить він гуцульською говіркою української мови, подумки перекладаючи на польську, німецьку, санскрит, латин чи там інші мови, які йому доводилось писати і володіти, бо сам цієї мови, материнської мови, його навчила нянька в дитинстві. Дякую. Дякую, Андрію. Зараз будемо просити наступного нашого доповідача, Руслана Забілого. Господарі, я тільки перетягну цей. Дякую. Я не встиг, не мав можливості прочитати тих книжок, але ви мене тут заінтригували, тому собі там думаю поставити таку мету обов'язково з цими книгами ознайомитися, тому що мемуари – це, ну, в даному випадку, книги Копелєва – це правда Копелєва. Це його історія, історія його життя, історія його світосприйняття конкретних якихось ситуацій.
З одного боку, це історія, з іншого боку, на мою думку, це міф, тому що той же Солженіцин, з яким він спілкувався, про ті самі ситуації, в яких вони були разом, він би написав зовсім по-іншому. І це би була історія Солженіцина, це би одночасно був його міф. Якби, а була. Так, була б. Тому я теж так роздумуючи над цим, я собі пригадав слова одного викладача, коли під час іспиту він сказав: здавайте заліковки, всім ставлю три, тому що ви на три знаєте, історію я знаю на чотири, і Бог історію знає на п'ять. І оця п'ятірка – це є компас, мабуть. Це те, до чого прагне історик, мемуарист, це та об'єктивність недосяжна для дослідника, і вона, на жаль, такою завжди буде залишатися. Ця історія сама по собі наука суб'єктивна, але наявність різнопланових матеріалів, наявність мемуарів, наявність документів дає можливість з різних точок зору, з різних боків підійти до історії, заглянути, подивитися на минуле, десь безпристрасно, десь більш емоційно, десь менш емоційно. І звичайно, що спогади, як одне з видів історичних джерел, це є свого роду документ, цінний документ, тому що крім, скажімо, класичного документу, де наведені якісь факти, цифри, статистика і так далі, в такій літературі присутня емоція людини, її переживання, її бачення, співпереживання, її думки. Цікаво є те, що, знову ж це говорить про суб'єктивність людини. І це залежить, мабуть, від віку, від її світосприйняття, від того, наскільки вона готова самовдосконалюватися. Тому що, якщо ті самі спогади прочитати, скажімо, одного разу, потім другий раз через 10 років, я впевнений, що вони будуть зовсім по-іншому сприйматися. І тут якраз йде мова про теж про інтерпретацію історії, про сприйняття історії. І тяжко сказати, чи історія є тим засобом для комунікації між народами, для порозуміння. Мені здається, що таким засобом більше є десь культура, культурний розвиток. Історія, на жаль, в 20 столітті – це є трагедія для багатьох народів. І шлях до порозуміння між народами – це не тільки взаємне вибачення. Хоча я вважаю, що коли вибачаються народи або президенти, які представляють ці народи, це або десь говориться, нав'язується вина народу за якісь там дії. Я вважаю, що це десь така от своєрідна радянська система збірної колективної відповідальності. Людина, коли відчуває за собою якийсь гріх за свої справи, вчинки, і має відвагу сказати це відверто, і це означає, що вона ще раз пережила своє життя, і так як от ви зацитували Копелєва, який не говорить про те, що дійсно винуваті народи. Він говорить про те, що винувата держава, винувата група людей, винувата система. І він навіть не закликає своїх противників або однодумців вибачатися. Він відповідає сам за себе. Він робить переоцінку того, що він пережив. І він має внутрішню духовну потребу, хоч і є невіруючий, звільнитися від того тягаря, який тяжіє над його душею. І це його повне моральне право. Отже,
мені здається, що власне оці от проблеми морально-етичного характеру порозуміння між народами, особливо між тими, які пережили два тоталітарних режими. Це є проблема, яку ми так швидко не розв'яжемо, тому що мені здається, що це мусить тривати довший час, так як, скажімо, ну, наприклад, коли спортсмен постраждав від травми, він мусить пройти якийсь період реабілітації. І тут важливо, як буде ця реабілітація виглядати. Як буде оздоровлюватися нація, народ, які буде робити для цього кроки, в якому напрямку. Ну і в першу чергу це, звичайно, повернення пам'яті, звичайно, це право на, не тільки на пам'ять, а право на правду, знати цю правду, сісти, подумати, обміркувати, так як це робив Копелєв, зробити оцінки минулого. І тоді вже буде залежати, наскільки та чи інша людина готова один одному подати руку. Дякую. От я тільки що почув таке страшне слово «правда», і я ж внутрішньо здригнувся. Тому що, ні, не газета «Правда», а «Правда». Дуже часто багато хто, особливо історики, претендують на правду. Насправді, якщо говорити про правду у філософському чи метафізичному сенсі, то правда є тільки в одній цитаті, з якої починається Святе Письмо, книга «Буття». Так що тут правда яка? Правда твоя, правда моя, правда її. Правда чи я їхня. Правда? Правда їхня. Правд є багато. Це не правда, насправді. Це є наше суб'єктивне бачення. В цьому сенсі спогади, насправді, будучи суб'єктивними, будучи суб'єктивними правдами, умовно, набагато чесніше, ніж історія, котра претендує на те, щоб бути абсолютною правдою. Ну, один плюс один є два, рівне два. Це от істина, яку дуже важко підважити. Але що стосується подій, от кажуть, от факти. Але на факти дивляться всі по-різному. І факт виглядає знизу так, збоку так, з перспективи історичної ще якоїсь інакше, а ще з наступної перспективи ще інакше. І в цьому сенсі історики дуже часто виглядають на таких обманщиків, котрі одягаються в брехунчиків, котрі одягаються в тоги об'єктивності, і пробують знайти абсолютну правду. Правда, це є тільки він і більше, в принципі, ніхто. Тут було попередньо сказане, що він все знає. От тільки він і знає, і жоден історик насправді не знає. І в цьому контексті, що таке історія? Андрій вже підняв цю тему. Історія – це бачення певної групи людей свого минулого на даний момент. Приклад. Вони там скептичний джентльмен, незгідний. Приклад. От епоха Ющенка відзначилася, крім всього іншого, ще і ледь не кодифікацією, не введенням в наші історичні аннали, я вже ледь не нашого походження, ледь не від трипільців і так далі, і так далі, і так далі. Це вже починало вписуватися ледь не в історичний канон. Були окремі історики, готові вже вписати майже. Ну, історики в лапках, безсумнівно. Зрозуміло, що трипільці відношення в етнічному плані до теперішніх українців практично не мають. Ну, це інша справа. Але для Грушевського він же ж не вписував, не виводив українську історію, власне, від трипільського елементу як такого. За останній час це вводиться. Мало того, воно повинно бути введене, звичайно, не в тій формі примітивній, як це у нас подавалося псевдоісториками чи спекулянтами на цій темі. От. Але цей процес іде. Або, наприклад, от випадок із блаженним, беатифікованим Омеляном Ковчем. Ми його зараз, от сьогоднішнім актом, фільмом, який зробив отець Батрух у Польщі,
беатифікацію Іваном Павлом ІІ, ми вводимо отця Емеліана Ковча в канон української історії. Він входить в святці вже. Ми спостерігаємо процес входження його в нашу історію. Його не було знань про нього раніше, він був не востребуваний на той момент. В більш людожерські часи, коли цього не потрібно, такі фігури не актуалізуються, такі фігури не підносяться на п'єдестал, не вписуються в канон української, угорської чи якої-небудь історії. І в цьому сенсі абсолютно правий ті, котрі говорять, що насправді історія – це є конструкт, котрий конструюється на певний момент. І мало того, це ніби наше бачення минулого, але це наше бачення минулого ми конструюємо з огляду на наші завдання, які стоять перед нами в майбутньому. Чому ми хочемо бачити в українській історії Ковча? Та тому, що ми хочемо цим сказати. Ну, правду кажіть. Неправду сказати. Ми хочемо показати, що українці є інакші. І що є українці, які грішили і по стороні червоній, і по стороні коричневій. Але були й українці, котрі рятували, рятуючи одну людину, чи рятуючи так він 600 людей, рятували світ як такий. Ми хочемо тим сказати, що ми є люди, такі, як і всі інші. Коли нас оскаржують там в несусвітних гріхах, причому в таких колективних, колективному гріху, котрий теж, напевно, був якоюсь мірою, бо гріхів ми теж немало не робили. І в цьому сенсі ми спостерігаємо буквально, як формується історія, як формується історичний канон. Звичайно, шкільна історія, ті прописи для дітей, коли нам треба виховати громадянина з маленької дитини, виховати громадянина, це безсумнівно міф. Це казка, на якій мають виховуватися діти. Є історія для більш зрілого, мовно кажучи, зрізу людей чи верстви людей. Там трішечки все виглядає інакше. Але об'єктивна історія, на моє, навіть якщо говорити про допоміжні дисципліни, наприклад, фалеристику чи філателію, там теж суб'єктивності, повірте мені, маса. І це нормально. І в цьому сенсі спогади, ще раз кажу, вони є набагато чеснішими. Вони кажуть, от ми суб'єктивні. От ми є. От я Копелєв, чи я там Шаламов, так бачу, так згадую цей світ, так згадую то минуле, яке було. І в цьому є велика, на мій погляд, правда і чесність, власне, спогадів, не історичних досліджень, хоча це в присутності істориків говорити просто зараз нас звідси того попросять. Це був жарт. Можемо залишити. Тарас представив одну з кількох точок зору, які давно вже функціонують в дискусії навколо історії, історичної пам'яті, колективної пам'яті і співвідношень цих різних чинників. Бо дуже важливо, що ми визначимо як термін, і далі воно вже буде від того танцювати, бо ми ж властиво з допомогою мовних конструкцій оповідаємо про світ навколо нас. Тож, іншими словами, те, що сказав Тарас, Патрік Гатон сказав так. Те, що ми називаємо історією, є всього лиш офіційно визнаною пам'ять, яку суспільство вирішило шанувати. Насправді професійні історики, як, скажімо, Барбара.